знищує професію архітектора і суттєво звужує можливості громад впливати на містобудування. Натомість надає багато прав забудівникам. Мова йде про законопроєкт 5655. У знак протесту проти цього документа вийшли на мітинг архітектори всієї України. Будуть створюватися приватні організації, які зможуть, маючи декількох сертифікованих спеціалістів, ходити на будови, перевіряти будови, надавати приписи і, власне, визначати, чи є проблеми з будовою, чи нема проблем з будовою. Розумієте, до чого це веде? Будь-який крупний забудовник може собі найняти таку фірму, організувати таку фірму навіть під один об'єкт. Ще один суперечливий момент у законопроєкті, наголошують протестувальники, він практично позбавляє архітекторів авторських прав і можливості здійснення авторського нагляду на своїх об'єктах. Лідія Манюк у цій сфері вже понад 15 років. Каже, страшно, на що перетвориться місто будування, якщо законопроєкт таки приймуть. Цей безлад вже є, він вже панує. І як приймуть цей законопроект 5655, він взагалі дасть їм можливість забудовувати беззаконно, без різних погоджень, без різних пояснень. Оце будівництво. У рамках реформи місцева влада зможе управляти тільки двома параметрами – максимальною висотою і щільністю. Забудова населених пунктів погіршиться в рази, впевнені архітектори. Коли щось будується, до кого саме перше звертається? До архітектора. І якщо погана архітектура, погане розташування об'єкту, будується не по проєкту, в першу чергу кажуть, архітектор не працює. Де архітектура? А в цьому законі практично, я вже сказав, роль архітектора у, скажімо, будівництві, в контролю за будівництвом нівельований. Він не має ніяких прав. Протестувальники просять у влади відправити законопроєкт номер 5655 на доопрацювання, а ще організувати відкритий і прозорий процес написання реформи із залученням усіх учасників ринку. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».